Зараз є дуже простий спосіб, як на концерті свого улюбленого виконавця перевірити, плагіатить він чи ні. Включаєш програму «Шазам» на телефоні, слухаєш його тричок, і якщо тобі видає назву якоїсь іншої композиції, будь ласка, спіймався. І на цих вихідних у вас є унікальна можливість перевірити ваших улюблених, ай, не виходить, любимих артистів. Ти сплагіатила на українську мову. Да. Мужицький музичний тиждень розпочинає не надто бадьоро, але все ж таки розпочинає Олег Савчук і гурт «Sky». Саме завтра, 16 травня, хлопці презентують свою нову концертну програму «Край неба». І це ще не все. 17 мая Артем Семенов дає свій концерт, і не один Дима, з симфоническим оркестром. І даже это еще не все. Остальное все на концерте. Но подожди, кому не нравится такой винегрет, что мы делаем? Так. Мы идем на концерт моего любимого. Тихо. Дима, мене? Макса Коржа. Макса Коржа, господи, это сухо. Он будет сухо. Ломать пол. Ломать он будет корж. Говорить, я вас люблю. И я буду снова танцевать и плакать, что он не мой. А он не мой? А тим, хто планує провести цей вікенд в Одесі, пряма дорога на концерт «Піанобоя». Діма Шуров чекає на вас. А Віктор Бронюк наконец вийшов із творчого затишья. Затишья, Діма. А 18 мая в одному із пабов дадуть жару група «Тип». Полін, от дивлячись на те, що ти весь день сьогодні шморгаєш носом, я пригадав нещодавно свіже відео із Верховної Ради. В тебе все гаразд? Ну там просто людина не могла зупинитися на місці і весь час рухалась. Так от, якщо ви так само хочете не зупинятися на місці і рухатися в стилі музики, української музики, пряма дорога на концерт Євгена Литвинковича 21 травня. Без этого не идти туда. А без 22 мая Валентин Стрыкал выступает со своей концертной программой. Я же боюсь, как-то она называется? Что-то там и смириться. В общем, призывает Юрка Каплан нас всех смириться с кайфом на его концерте. Залишилось дизнатись, что-то там. Это что?